Дякувати за те, що ви робите і захищаєте нас. Хочу подякувати людям, які долучаються до зборів. І сьогодні ці ключі переходять до вас. Дуже дякую. Дякую за розуміння того, що нам потрібно, і за підтримку. Коли ти виїжджаєш, важко розрахувати, що саме тобі потрібно, бо ти не завжди можеш оцінити ситуацію до кінця. Коли ти відкрив якусь шуфлядку і дістав те, що тобі треба, навіть, воно є зовсім інше. Наскільки я знаю, ця річ може дуже спростити ваше життя. Так, то супер. 95 кілограм зусилля. Наскільки часто, я зрозумію, наскільки часто доводиться відкручувати щось. Особисто у мене так само троє дітей. Як то кажуть, що кусок желіза на того не варто. Але той кусок желіза того вартий, бо воно допомагає нам працювати. Воно рятує людей, воно вивозить поранених. Ті машини приймають безпосередню участь в тих бойових діях, які відбуваються. Хочу подякувати благодійному фонду «Твій крок». Робіть і ви свій крок до перемоги. Виражаю дуже велику подяку за те, що ви робите, за те, що ви ризикуєте своїм життям для того, щоб ми продовжили працювати. І я обіцяю, що ми будемо працювати лише на перемогу. Дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам! Дякуємо вам! Працюємо разом!